на діалізі це просто не життя. От, прив'язаний к этому апарату, і куди апарат туди йти, це не, ну, не життя. Я промучився рік і 8, і зараз дуже задоволений, що я спригнув з цього. Так розповідає про своє життя до операції з пересадки нирки 34-річний Олександр Сергіїв. Чоловік родом з Донеччини, Торецького району, селище Нью-Йорк. Прийшов у лікарню, мені одразу зробили всі аналізи і сказали гемодіаліз. Почалась війна, ми виїхали сюди своїм гемодіалізом. Дітей рік і 8 я тут качався, збирався їхати на трансплантацію до Львова. Потім узнав, що є тут. Звернувся сюди. Пересадку нирки Олександру Сергієву зробили у Хмельницькому від матері, розповідає керівник групи експертів з трансплантології Олексій Підбурняк. Коли ми з ними порозмовляли, ми прийняли рішення, що ми можемо допомогти. Запропонували обстеження родичам найближчим. Найближчий родич – це була мама, ми її запросили. І провели ми обстеження. Вони підійшли один одному, можна сказати, ідеально. І мама зразу погодилась бути донором для сина. Саме цю трансплантацію, на відміну від попередніх, фахівці виконали без допомоги колег зі Львова, каже лікар. Принципово це для нас важлива операція тим, що ми самостійно, власними силами, без допомоги колег, вчили нас. Виконали цю трансплантацію. Родинні трансплантації, вони в більшості переносяться легше і післяопераційний період протікає легше. Вже більше місяця пройшло, вони на постійному контролі здають періодичні аналізи, аналізи приходять в норму. За словами Олексія Підмурняка, і для донора, і для реципієнта надзвичайно важливі перших 3 місяці контролю, коли підбираються всі дози подальшого лікування. Проснувся, поснідав, просто таблетки за часом, всі по будильнику. Да, це дуже важливо. Не помиляйтеся в таблетках. Тому що коли ви вже привикаєте, вам починає надоїдати цей весь контроль. Мама Олександра Сергієва Олена каже, після операції почуває себе добре. Нічого не змінилося, тільки що шрам залишився і все. А так, тиск нормальний, все ж теж перевіряю, все добре. Що ви готуєте синові? Ну, поки все таке, варим, тушим, нічого ще запретного ми ще не їмо. За словами Олексія Підмурняка, пацієнти почувають себе абсолютно задовільно. Єдине, що їм не бажано, це набирати зайву вагу, так як надлишкова вага шкодить нирці. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільні новини, Хмельницький.